Так, всім привіт. Що в нас тут далі? Так, далі у нас я мав піти. По-моєму, тут в нього все. Ну, здоров, Дімон. Так, я, по-моєму... Що в тебе там? Здоров був, як життя. Да, того варто вас тут поліпшити. Запам'ятай, добре стріляє той, що і ствол... Полагодити. Давай полагоджу. Пістолет теж полагоджу. Що можна додати до того пістолета? Скорострільність. Давай. Віддача, блін, можна було віддачу. Усе забабахаємо. Синій ізоляції. Ага, треба цей. А що тут є? Вага мінус 20. Настильність. Точність. О, точність я би підвищив його. Настильність. Давай підвищимо настильність. Здоров, здоров. Точність. Ще точність можна під... Давай ще підвищу точність. Калібр 9.19, місткість магазина плюс 4 патрони. Який в мене зараз калібр? 9.18. 9.19. Нехай поки що буде такий, який є калібр. Так, пістолет апгрейднули. Тут нема решта більше що апгрейдити. Можна рухатись далі. Ну, та там капець по цей. Та в мене гнуло, я ж біля лісу живу. В мене гнуло капець, я думаю, поламає все, попадає нахер. Захопити ферму. Коротше, в нас суто тут місії на цьому. На болоті, так? Да? Ферма. Стара церква. Оце ферма є. Ну, давайте будемо рухатись до ферми. Тобі чого, сталкере? Мені? Мені на болото. Хутір, він все ще рибацький хутір. Та давай, я знаю, блін. На рибацький хутір. Пішли. На мені дерева падали. Анекдот тут розказують, бля, можна було десь далі піти. Мені би сюди сходити. На ці тайніки якось. А я взагалі в правильному напрямку? В правильному. Ну, треба рухатись туди. Перевірити ці тайніки. А, тут вода. Ясно. Находився вже. Коротше, стрімлю і тут, і на Ютуб. Ну, головне, щоб ніхто не відписався, бо дуже важко. Підписники даються. А я не можу бігти? Та біжи. Стара церква. Ну ви серйозно, блін. Ладно, давай підемо сюди. Підемо, поможемо. Це просто капець, стільки мушу. Стільки можу обходити мене. Але треба помогти. Треба помогти друзям. Тільки тут темно так, що просто жесть. І ніяк не висвітлиш. Перед тебе чорти лозять! Потрібна допомога! Це що тут було таке? Ви чуєте? Що то таке? Хрюстить. Цей хрипить. Бля, щось мені аж не... Та біжу, блядь, мене тут якісь хрюнділі хочуть завалити. Перезарядитися, ні? Зараз заодно й затестимо наш покращений пістоль. Чорти мене носять тут, блядь. О, та це моща. Диви, диви, диви. Який паркуріст там нарисувався. Додому.
пацанчик. Все забираю. Все забираю, все пригодиться. А то тут ціни просто нелюдські. Просто нелюдські ціни в тому. Ого! А що тут за... Нормально? Нормально так, да? Мені зарядили. Мені. Прям в кабінет мені зарядили. Де тебе чорти носять? Потрібна допомога. І фонарик включений. Все включено, а темінь просто жесть. Пес. Блять, та що ж то так? Спасибі, що допоміг. Обов'язково заглянь до нас на базу. Бля, от то щось... Конечно, мені тут навтикали. По хребту. Навтикали мені так порядно тут. Все забираємо. За птечку. Як вони всі без аптечок живуть? Чисте небо, мало би мати хоч один аптечки. Взагалі ні в кого. Так, тут щось є у нас. О, це нормальний схорон. Нічого тут нема. Так, ну, полізу наверх, на церкву, може щось там є. Тут ще вище. Ну давай ще вище поліземо. І що тут у нас? А вилізти, йолки-палки. Тут нічого. А, є щось. Тільки ясно, щось забаговане. Ну тут якийсь хід є кудись. Так, о, тут якісь схорони є, бачу. Ну і що? Де воно? Чи воно все впало вниз? Не бачу. Блядь! Це фіаско. Це фіаско. Не цей, не ламається. Якісь пусті ящики. Тут ще один ящик, я треба його залутати. Тільки акуратно пройти. Ну, щось є тут, нема? F6. Збережуся, коротше, такс. Що в нас далі по цьому? Розвертаємося. Це хто такий? І отуда нам. Здорово. Здорово. Чого тобі, сталкере? Мені нічого, я йду від вас. Тут нічого нема. У вас тут нічого нема, у мене вже перевес, як завжди. А я від вас йду. Вам поміг. Треба по своїм справам йти. Відбити контратагу. Та де вас постійно контратакують? Це нагорода, це зрозуміло. Мені не сюди. А, тут ще можна щось подивитися. О, якісь ящики. Бінти. Бінти це добре.
Такс, ну, чи є сенс от все нести? Це викину нафіг. Це нормально. Викинути. І це викинути. Трохи скину лишнього баласту. Бля, я вже подумав, що це ворог біжить. Це кіборги з чистого неба біжать. Так, рухаємося ми. Куди нам треба? Ага, обійти треба. З ким вони тут маславляться, блін? Мені сюди, прямо. Прямо-прямо по курсу. То наші, треба помогти нашим. Треба нашим помогти. В першу чергу розчехлитися, з ким вони тут воюють. Наші. Пильнуй як слід. Ви з ким тут стріляєтеся? Схоже, закінчили. Відпочинок! Ну, а то бандюки. Бандюки. Так, ну мені туди. Мені туди піду соло точку забивати. Такс. Продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Щось не чути тут бандюків. Блін, я аж висадився. Як же добре, що я пістолет прокачав. Там хтось є, ні? Там хтось є. Там хтось є. Та ти що ти? Блін, падлюка. Хоть.
озеро. Так, тут же подкрепа біжить нам до допомоги. Привіт, Ліза. Подкрепа біжить. А він поки кине ту гранату, то жесть. А, то наш. Блін, чуть свого не завалив. Може бути. Може бути справа тебе. Ну, вилазь. А що таке? Де забанили тебе? Де тебе забанили? А чого? Чого тебе забанили? Що сталося? У болота під нашим контролем. Молодці хлопці, відпрацювали відмінно. Ну? А забанили на скільки? На тиждень чи на 10 років? Може то просто ти з кимось тімилася і тому тобі дали бан? О, оце хороший ліж. Ну, так якщо тімилася, то на тиждень там більше не дають. Наскільки я пам'ятаю. О, ну він це якийсь схрончик тут у них є. Там їм все треба. Гадюка. Хорош. Нас дуже погано, нас сьогодні було. Цей. Сьогодні була дуже сильна буря, дерева поламало. Нічого доброго. Такс. Так, то все? Ага. Надто перегружено. Консерву з'їсти, ще перегружено. Так, я зможу йти? Зможу йти. Так, тут у нас нічого нема. Ще оцю хату залутаємо. Ніч тут, звичайно, взагалі жесть. Тобі чого став? Давай, на базу. Нам треба на базу. От ми і на базі. Знімай пов'язку. Як вирішиш вийти на болото, знайдеш мене тут. Окей. Так, в першу чергу треба йти продати. Молодець, живий прийш. Хочеш поторгувати? Хочу. Гарної тобі дороги. Так що у нас тут? Блін, скільки ж ти мало за неї береш? Це жесть.
Як же ти мало за неї береш? Так, продали то, що нам не треба. В принципі, а, тут нагороду маю отримати. Ці патрони. Попутного вітру. Давай, і тобі удачі. Так, ідемо тепер поремонтуємося. Як що в тебе там? Поліпше. Яка проблема? Підходь. Полагодь. Добрим людям я завжди допоможу. Так, що мені 1100? Ну ти дорого береш, братан, дуже дорого. Вага, що переноситься плюс 350. Давай. Давай, апнем вагу. Як я ще відремонтувати? Давай сюди. Контейнер для артефактів. Ну, мені наразі воно не потрібно. Thanks. О. Так приємніше ходити. Здорово. Що можеш мені запропонувати? 800. Наразі не цікавить. Мостом. Ну давай. Ну ладно. Фіг з тобою. Тобі чого, сталкере? Давай, викладай скоріш. Давай, куди ти мене можеш відвести? Руїни селища. Давай на південний хутір. Пішли. Такс, куди нам далі рухатися? На кордон я не піду наразі. Треба піти полутати тут тайники. Здоров, кос. Здоров. Треба полутати тайники, значить мені... А, тут навіть тайники якісь є. Дякую за підписку, гонщик. Дякую. О, це нормальний підгон. Водка є. Ну, за таке треба випити. О, все хорош, нормально мені. То сталкер чисте небо, друга частина. Я тебе слухаю. Купив собі пристрій нічного бачення, але з ним щось не дуже видно. Тут така ніч якась глуха просто. Вовки виють. Просто глуха ніч. Так, бачу там якісь маячки. Я правильно йду? Правильно. Щось у мене зараз душа до пабго не лежить просто. А ну попробую засейвитися. І попробую... Може якийсь артефакт тут десь є? Йой, та я поняв, що мені... А, тут якась псіця штука, йопарний театр, щось мені взагалі не перезацей. Не знаю, я вон сьогодні починав стрім, то обнову запускав, яка буде через 2 тижні чи скільки. От, то вона ніби краще, ніж те, що зараз з тими роботами. Немає бажання просто, там світло виключають і я не маю як його стрімити, той паб. А зараз от хочу собі просто на розслабоні. І що тут має бути? А, в розломі, напевно.
Ну давай заберу я. Мені просто треба для телефона постійно охолодження, розумієш? Коли виключають світло, я можу грати, але я не маю де втикнути охолодження. І він гріється, телефон просто жесть. От, а кажу, а на вечір хочеться щось розслабитися. Буду міксувати час від часу щось це. А ти що там? Щось стрімиш? Я хочу ще під... Ой, блядь, вода. Хочу ще піти навтикати тим бандюкам. То вони мене кумарять. Стоп, а що, виключився цей пристрій? Думаю, що то за темінь на екрані телефона. О, вже там бачу є. Так, тут, я так поняв, ага, вон є міст. Ліпше лишній раз збережусь. Я собі пістолет прокачав, у мене тепер моцний пістолет. Та я бачив, ти щось якісь ці, то танки, то якісь самоліти стріми. Щось якийсь War Thunder чи що? Дякс. А, кораблі, так. Гранатка. Он. А, так то ж мої, йопперний татар. Я то думаю, блін. Чого вони мене не палять? Що у мене по цьому, по перевесу? 48 кілограм. Не поняв. Там теж долю... Чи щось не закінчено. Що не кажи, а життя воно таке. Хочеш, не хочеш, але егоїстом станеш, о... А то взагалі усі почуття назавжди втратиш. Блін, мужик, а ти правий, да? Хоч не хоч, а егоїстом станеш, це 100%. А, щось воно фільтрує коментарі. Тут щось нічого нема. Тут теж щось нічого нема. А тут? Воно вісім. Ой-ой-ой, а як мені то забрати? Бля, прямо акробат. Якісь чити. Ну тут без пристрою нічного бачення взагалі нема що робити. Все забираю, мені все треба, я ліпше потім то продам. Ля, патрони до калаша. Ну, все, оце заживемо тепер. Заживемо, де ящик. Ай, і тут є. Знаю, буду. Блядь. Ну як я маю забрати тут? Якось запригну. Бля. Тут якісь треба чити знати, інакше ніяк я бачу. Ніяк не запригнеш, нічого не зробиш. Тобі чого, сталкере? Мені нічого, я так в гості зайшов. Вже йду, пацани, не переживайте. Так, я все полутав. Куди мені далі? Мені далі он сюди. Ренегати, ренегати. Он туди мені.
Іду воювати, блін, з ними. З тими бандюками, блін. Ти диви. Щось ми, по-моєму, вони мені навтикають. Бля, ти дивись, що вони не? Мушу ближче підійти. Ну просто, блін, маслають тут жорстко. Таша, заклинь давай. І то, блін, середній рівень тяжкості. Добре, що я зменшив з цього. З ветерана, інакше б мені тут були, блін, сльози просто би були. Просто би сльози були в тій грі. Я так і знав, що тут щось може бути. Так, може. Нічого тут не може бути. Що тут є? Тоже галяк. Що ви якісь бомжі тут стоїте без нічого? Це заберу і... Це заберу, а собі поставлю гадюку. А от і все, пацани. Нема пацанів. Нема пацанів. Так, я правильно рухаюся? Правильно рухаюся. Як добре мати пристрій нічного бачення? Що то я, блін? В траву стріляю чи що? Що за, блін, якісь баги-приколи? Баги-приколи і неприкольні баги. Тут ніч взагалі колись закінчується чи ні? Що мене так колихматить? Ого-го! От тут вони та гадюка колишматить, блін. Як вам такий розклад, бандюкани? Ну, мені такий... Ух, як він мені зарядив. Больно. Больно, погоджуюсь. Ще хтось тут є, нема? Це було больно. А отут воно не додіки пішли. Це, напевно, їхні якісь... ці... Сторожеві пішли. А я поки що тут заберу, що є. Так, тут закрито. Вінтів ні в кого немає. Оце, блін, дефіцит. Це просто дефіцит тут. Зато патронів, блін, ціла туча. Все треба перевіряти, можна знайти всякі ніщики, да? Ну, але не тут. Так. Тебе я лутав, штріх. О! Клянь. В їхньому схороні нічого нема.
давай залізу сюди, що тут є. О, на що туди треба повзти. Ну як ти пропонуєш мені? Ювелірно просто тут треба цей. Просто ювелірно. Так, ну патрони до гадюки. Не знаю, щось та гадюка якась така дуже тяжка. Нею так коли шматить. Сто патронів набрав, блін, цілий цей. Так, тут десь мають ті чуваки прийти. Треба їх перебити. Бачу. Це пішла зміна на тих, що я завалив. Пішли їх міняти. Треба звідси втіхаря присісти. Ой-ой-ой, як же ж добре. Тут гадюка має порядну віддачу. Тут гадюка має порядну віддачу в тій грі. От і все. Пацани, от і все. Так, ладно. Що в нас далі по курсу? Далі у нас по курсу є міст. І під мостом мають бути якісь ці. Під мостом мають бути якісь тайники. Ну, не дивно, що я захекався, ну, у мене там перегруз. Не понял. Це викинули. Вже трохи ліпше буде. А, блін. Та чого ж я туплю? У мене є провідник, це у нас що є? Механізаторський двір. Є провідник, та я зараз по Шуріку збігаю на базу та й вернуся. Де він є той провідник? То ти? Ні, то не ти. Здоров був! Ну як ти тут? Здоров. Давай на базу, дружище, хватить віддихати. Куди машину двести? Базу. Давай на базу, пішли. Пішли на базу.